Друзі, дуже приємно бачити державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування усміхненими, підтягнутими, в прекрасній фізичній формі. Сьогодні ці змагання є знаковими, тому що вони відбуваються напередодні Дня фізичної культури і спорту. Тому я всім вам зичу міцного здоров'я, удачі, нових життєвих і спортивних звершень. Ви знаєте, що сьогоднішні змагання являються відбірковими до всеукраїнських змагань, які відбудуться з 20 по 26 в місті Чорноморськ. В складі Полтавщини поїдуть найкращі. Тому сьогодні вам зичу перемоги.